І українські воїни наразі контролюють ситуацію навколо Часового Яру. Активні бойові дії тривають цілодобово. Утім, окупантів у місті немає, повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця» Назар Волошин. І він також спростував інформацію про те, що ЗСУ нібито підірвали міст через Сіверський Донець, Донбас. Навпаки, за його словами, наші підрозділи відбудовують переправу, щоб мати шляхи сполучення. Під час цього процесу по вантажівці з будматеріалами влучив FPV-дрон без жертв.